привернути увагу до збереження природного нічного неба у ракурсі здоров'я, енергозбереження та безпеки. Така мета зібрала експертів на семінар. Досвід Закарпаття тут може слугувати гарним прикладом, адже заміри світлового забруднення протягом останніх 40 років показали суттєве зменшення. Якщо в 1983 році світлове забруднення на Ужгороді складало 20,7 арксекунди магнітуди на арксекунду в квадраті, це є досить непогане темне небо. Ми бачимо, що воно за 40 років зменшилось більше, ніж в 3 рази. Впливає також освітлення пам'ятників, історичних споруд. Оце так же само впливає. Також різні освітлення, таких як багато там нічні заклади освіти, вивіски. Це впливає максимально. Трипарк темного неба створили у рамках проєкту «Карпатський зоряний шлях». Це транскордонна заповідна територія, яка об'єднує українські парки Ужанські та Полонини, а також парки Угорщини та Словаччини. Долучилися до процесу також і Польща. 2 роки ми проводимо вимірювання яскравості неба, будуємо карти з метою ввійти в міжнародну систему таких парків, щоб туристи знали, де такі місця є і могли відвідати такі місця, спостерігаючи за зоряним небом. Але крім того, що спостереження нічного неба, ми знаємо, що штучна засвітка дуже шкідливо впливає на людей. Мелатонін не виробляється вночі, якщо у нас є сильне освітлення. І тому це боротьба ще й за наше з вами здоров'я, не тільки за романтичні спостереження нічного неба. І наш проєкт направлений теж популяризувати, зберігати та зоряне небо. Окрему увагу приділили експерти правильному освітленню у громадах, яке не шкодить темному небу та передбачає енергозаощадження. Моніторувати. Наша мета – моніторити рівень світлового забруднення, зберегти небо, аби наші зорі, які у всіх парках були такими ж, які бачили наші предки. Тобто активно протистояти світловому забрудненню, яке приходить до нас з великих міст. Так, у парках Європи показники світлового забруднення поки що на хорошому рівні. Цю тенденцію хочемо зберегти. А також одна із завдань – комунікація та промоція збереження темного неба. Підвищення обізнаності про проблему світлового забруднення, зменшення його рівня шляхом енергозберігаючих технологій, обмін досвідом із фахівцями щодо збереження заповідних територій, довкілля, а також розвиток астротуризму. У таких напрямках працювали вітчизняні та міжнародні експерти у рамках тематичних сесій семінару.